Відкрити вогонь на російську сторону. Ви розумієте, що цього вже чекають два тижні. Тому і з Гуково був введений залп градом, тому і з інших російської нульової чи нульової території в Одесі. Питання одне – отримати хоч маленьку перспективу в тому, щоб сьогодні звинуватити Україну в нападі в Росії і ввести сюди війська. І тому треба надати належне нашим військовим, що вони дійсно втримуються від провокацій нашим прикордонникам. І ви розумієте, що на сьогоднішній день, коли кажуть, що там ПТР заїжджає з російської сторони, сьогоднішній день питання кордону з Росією – 2060 кілометрів. В активній фазі сьогодні 800 кілометрів. На сьогоднішній день блокпостами контролюються в основному це шляхи асфальтові, позаасфальтові і тільки. Сьогодні не вистачає нас сили, сьогодні наші хлопці, саме 72-79 бригада, яка допомагає прикордонникам перекрити ці шляхи. І питання демаркації кордону з Росією – це питання, мабуть, одної з самих головних, які стоїть перед Україною після того, як антитерористична операція буде виконана. І відповідаючи на друге питання, ви знаєте, я думаю, що на сьогоднішній день Меліков не чужий Миколаївщини, да? Він був депутатом обласної ради, людина, яку знаю, це перше. А друге, як спілкуватися з громадою, яким чином так сказати, всі кадрові призначення обговорювати, я би Вадиму Івановичу дав би дуже таку цікаву пораду, да? Свого досвіду. Кожна громадська організація або координаційна рада з громадських організацій, яка створена, повинна в першу чергу довести свою ефективність. У нас дуже багато сьогодні громадських організацій, які вимагають, контролюють. Тільки 19 ілюстраційних комітетів сьогодні у нас в Україні. А закону про ілюстрацію ще не прийнято. І тоді я б хотів би просто Вадиму Івановичу порадити, щоб ні в коєму разі не створити координаційну раду громадських організацій або громадську раду при голові ОДА. Все, що при президенті, при голові, при ОДА, при РДА, воно все штучно створене і воно дуже швидко втрачає свою цінність. Але громадська рада, яка створена, з якою потрібно спілкуватися і обговорювати питання, вона в першу чергу повинна показати, а що саме вона зробила для своїх громад.